Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Курс долара та гривні після травневих свят. Які прогнози дають експерти? Зараз запитаємо у експертів. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» кандидат економічних наук Кирило Огданський. Пане Кирило, рада вас бачити в нашому прес-центрі. Розпочнемо з іноземної валюти. Курс долара, курс євро. Який він зараз і чи вплинули на нього травневі свята? Дякую за те, що запросили, дякую за ваші актуальні запитання, тому що в нас майже кожного разу, коли відбуваються в країні якісь події, на наступний день нас люди завжди запитують одне те саме запитання, що буде з національною валютою, як відобразиться та чи інша процедура, ті чи інші процеси на її стабільності. То хочу сказати, що людям не слід хвилюватися з цього приводу. На сьогодні в Україні проблема пов'язана не з тим, що курс долара буде збільшуватися, навпаки, курс долара може зменшуватися, і національна валюта буде навпаки більш стабільною. Це пов'язано з багатьма макроекономічними питаннями в Україні, в Сполучених Штатах Америки та і в цілому в світі, тою економічною рецесією, яка відбувається в усіх країнах світу. Тобто, якщо стисло сказати, жодних глобальних коливань курсу національної валюти по відношенню до долара або до євро в найближчі 2-3 місяці взагалі не планується, а враховуючи те, що через 2-3 місяці почнеться літо, то взагалі я вважаю, що до жовтня, до листопада місяця курс національної валюти буде такий, який запланований в законі України про державний бюджет, а це приблизно 28-29 гривень за один американський долар. Дякую за відповідь. Ви деякі фактори зазначили. Все ж таки, що взагалі впливає на ось цю стабільність або нестабільність національної валюти? Розумієте, кожного разу, коли мене таке питання задають, я людям поясню ситуацію дуже просто. Американський долар – це такий самий товар, який ми купуємо на ринку кожного дня. Придбаємо там картоплю, рис, цукор, будь-які товари та послуги. Так само є американський долар, який ми купуємо. Вартість цього товару, а тобто вартість цього долару, визначається двома показниками – попитом та пропозицією. Коли в нас відбувається ситуація, коли ми маємо погасити свої зовнішні зобов'язання перед іншими кредиторами з інших країн світу, ми вимагаємо купувати цей американський долар в великому обсязі. І тоді, відповідно, у нас відбувається збільшення попиту, і за рахунок цього зовнішні спекулянти, які заходять на наш валютний ринок, вони починають на цьому заробляти гроші. Тобто курс національної валюти в цей період часу починає зменшуватись, тобто гривня втрачає свої позиції, і тоді курс долара стає дорожчим для перебічного українця. А так само навпаки, коли ми зазвичай гасимо свої зовнішні зобов'язання, це наприкінці року, про що я вже казав. Тобто це там, починаючи з серпня місяця і там жовтень, найактивніший період, коли як держава, так і інші фінансові установи мають виплачувати дуже великі зовнішні зобов'язання, і саме в американському доларі. І саме в той період часу відбувається кожного року збільшення його вартості. А перший квартал, іноді навіть другий квартал, це відбувається навпаки, зменшення курсу американського долару. Чому? Тому що відбувається вплив імпортних товарів, які, відповідно, ми придбаємо на території України, тобто які заходять до нас, які дають нам можливість отримати додаткові американські долари, тобто пропозиція цих грошей збільшується, враховуючи це, їх вартість відповідно зменшується. Ще раз хочу сказати, що це класичний економічний підхід, який не вимагає від людей розуміння глобальних економічних законів. Просто люди мають знати, що наприкінці року курс буде збільшуватись, на початку року курс буде зменшуватись або буде стабільним. Але якщо казати більш складно, більш глобально, більш детально, то
спочатку треба взагалі визначити, що таке макроекономіка, які є показники впливу на економіку Сполучених Штатів Америки, тому що ми кажемо про валюту національну, яка відноситься до певної країни. І вартість цієї валюти, перш за все, залежить від того, яку економічну політику буде проводити та країна, валюту якої ми хочемо придбати. Тобто, якщо економічний спад в Сполучених Штатах Америки, якщо ми можемо таке уявити, буде менше, ніж в Україні, то, відповідно, американська валюта не буде нікому потрібна, і всі будуть переходити на якісь інші валюти, які будуть придбати замість долара, чи то євро, чи то якась інша валюта іншої країни світу. Тому я вважаю, що для людей, які задають це питання, вони, перш за все, мають трохи збільшити рівень своєї освіти, а після того вже вони і самі можуть зрозуміти, що враховуючи їх рівень впливу на курс національного долару, враховуючи рівень впливу населення на курс національної валюти, це не має жодного ніякого продовження, крім того, що ми бачимо якісь там невеликі коливання, 5 копійок, 10 копійок, 15 копійок, але в глобальному сенсі це не зменшується. Є дуже цікавий показник, про який я завжди розповідаю на своїх заняттях, тому що він цікавий, це коли ми робимо економічне пожвавлення в нашій країні. Тобто ми починаємо залучати інвесторів, ми починаємо розвивати економіку держави, ми збільшуємо рівень заробітної плати, в людей залишається більше грошей, які вони можуть витрачати, в тому числі придбати іноземну валюту, тому що ми не довіряємо гривні, а хочемо вкладати її в валюту інших країн світу. І за рахунок цього так само збільшується попит на іноземну валюту, і тоді так само можемо побачити збільшення валюти. Але я, як економіст, вважаю, що найближчий період часу в економіці України таких змін не буде відбуватися, і тому чекати якихось додаткових інвесторів або додаткових іноземних вливань в економіку країни, які дадуть можливість більше людям заробляти та збільшити рівень їх економічного добробуту, очікувати не приходиться. Дякую за відповідь. До речі, з приводу економічного пожвавлення, багато економічних аналітиків прогнозували, що якраз таки після травневих свят нам це економічне пожвавлення треба очікувати. І як ви зазначили, якщо всі будуть купувати іноземну валюту, то вона буде рости, і вона буде дуже сильно рости. Тобто ви зараз можете сказати, що не дивлячись на все це, не дивлячись на це економічне пожвавлення, є воно взагалі зараз чи ні, можна сказати, що от після травневих свят дійсно всі так активізували, не дивлячись на це, не треба бігти там скуповувати долар, він не буде занадто високим. Так, ще раз хочу сказати, що це має бути така теза протягом всього нашого з вами спілкування, що курс національної валюти буде стабільним протягом всього року. Його глобальних коливань в цьому році не буде. І я вважаю, що до грудня місяця люди можуть спати спокійно. Але що стосується економічного пожвавлення, про яке ви мене запитуєте щодо після травневих свят, це не економічне пожвавлення, це виконання тих зобов'язань, які економічні суб'єкти не змогли виконати в період цих, умовно кажучи, канікул або відпустки, або чогось іншого, які в нас були там більше 10 днів, коли люди, бізнес просто не працювали. Не всі не працювали, але не працювали частково. А зараз вони просто почнуть розраховуватися по тим зобов'язанням, які в них є. Це не пов'язано з тим, що в нас з'являться додаткові робочі місця, це не пов'язано з тим, що у нас буде збільшуватись рівень заробітної плати. Тому це не є економічним якимось розвитком, економічною динамікою, економічним пожвавленням. Це просто буде дуже велике навантаження на фінансову систему протягом ось цих 4 днів, які в нас на цьому робочому тижні будуть. Тому що всі ті безготівкові розрахунки або просто підписання документів, або просто, знову ж таки кажу, виконання певних зобов'язань, вони припадають не на 15 днів, як зазвичай рівномірно розподілені, а зараз за рахунок того, що знову ж таки іде реєстрація податкових накладних, вони зараз будуть відбуватися в дуже пожвавленому періоді часу за рахунок того, що на ці 4 дня припаде навантаження тих 10 днів, коли ми не працювали. І за рахунок цього я хотів би сказати, що з точки зору економіки, коли ми маємо такі великі розриви в процесі діяльності господарюючих суб'єктів, це дуже-дуже великий недолік. Майже жодна країна світу, кожна країна світу вважає необхідне робити рівномірний процес навантаження на економіку країни, тому що бізнес, він працює кожного дня.
чому ми ходимо, і нам зазвичай, як споживачам, дуже зручно ходити в такі торгівельні місця, які працюють цілодобово, тому що нам це вигідно. І так само вигідно бізнесу, щоб він працював цілодобово. Йому не вигідно оці перерви, які відбуваються. А в нас із року в рік то в нас великі травневі свята, то в нас великі січневі свята. Тобто бізнесу в Україні дуже-дуже складно. Особливо, коли ми кажемо про іноземних інвесторів, а всі завжди кажуть, ми шукаємо, ми хочемо їх знайти, ми хочемо їх запросити. Так ось іноземному інвестору дуже складно пояснити, що 10 днів у нас є вихідні дні. І дуже багато країн, знову ж таки, вони кажуть про те, що це є економічно нерентабельно, необґрунтовано. В чому є певна проблема? Проблема є в тому, що на сьогодні в нас бізнес, він звик так працювати. І коли ми залучаємо когось іншого, то нам треба спочатку їм пояснювати, що в нас є такі перерви. А потім літо, потім починаються відпустки. Ну, тобто такий певний, як то кажуть, економічний менталітет, який треба нам, як людям, які живуть вже в європейській країні, все ж таки жити по-європейськи. Тобто, якщо ми працюємо, то ми маємо працювати. Є певні підходи щодо корпоративного управління, але ми не про це зараз спілкуємось. Дякую за відповідь. Не можемо минути тему інфляції. Перед початком травневих свят, зокрема перед Великоднем, ми спостерігали за таким стрімким пришвидшенням темпів інфляції. Яка ситуація зараз? Які ваші особисті прогнози? Знову ж таки, ви розумієте, питання курсу валюти, питання інфляції – це з точки зору економіки майже суміжні поняття, тому що ми маємо певні товари та послуги, на які попит збільшується перед травневими святами, і враховуючи це, продавці цих товарів, відповідно, пробують більше на нас заробити і збільшують вартість цих товарів та послуг. Коли ці свята завершуються, ситуація на ринку стає стабільною, і як покупці, так і продавці повертаються до нормальної економічної ситуації, коли ціна на ті товари та послуги повертається до звичайної ринкової ціни. Але Україна зараз знаходиться в такій ситуації, коли є певні товари та послуги. Ну, перш за все, я вважаю, що тут вже не раз казали про олію, яка вже дуже-дуже подорожчала і так само буде дорожчати і в подальшому. Тобто ті товари, є певні товари та послуги, на яких вартість, я вважаю, буде продовжувати збільшуватись. Але це ніяк не пов'язано з завершенням травневих свят, а це просто пов'язано з загальноекономічними тенденціями, зменшенням урожаю і збільшенням експорту продукції, яку Україна зупинила дуже-дуже пізно, знову ж таки, з моєї точки зору. І тому внутрішній ринок не має такої можливості зменшувати ціну на ті товари, які збільшення на яких відбувалося до травневих свят. Тому рівень інфляції в країні буде на рівні там, ну, як заплановано, приблизно 9% на в річному обсязі, тому що на сьогодні для того, щоб цей показник інфляції був більшим, в людей має бути більше грошей, щоб вони їх мали витрачати і таким чином розганяти період обігу товарів та послуг. А в людей немає грошей для того, щоб прийти і придбати замість 1 кілограма м'яса 2 кілограми м'яса і збільшити відповідно його вартість. А враховуючи це, що найближчим часом збільшення економічного добробуту населення я не вважаю актуальним, і тому, точніше, не вважаю, що таке відбудеться, на жаль, в Україні, хоча це питання дуже актуальне, то я вважаю, що рівень інфляції буде стабільним і ніщо не вплине на вартість, в тому числі гривні, і в тому числі на вартість товарів та послуг, які ми будемо придбати. Замість певних висновків, певних виключень, про які я вже казав, та сама олія, ну, гречка обіцяє, що буде дешевшати і повернеться до своєї вартості, але знову ж таки кажу, що Україна є частиною світової торгівлі, і тому ціни на внутрішньому ринку України дуже залежать від вартості товарів та послуг, які ми продаємо на зовнішніх ринках. На зовнішніх ринках зменшення цін на ці товари та послуги не відбувається, і тому таким самим чином воно не може відбутися в Україні. Ну, от уже сьогодні прем'єр-міністр сказав про можливе введення 4-го локдауну. От взагалі введення ще одного карантину, воно якось погіршить стан економіки української вітчизняної? Чи вже всі настільки адаптувалися за цей час, що впливу такого сильного і не відчують?
Це дуже для мене негативне питання. Чому? Тому що я людина дуже оптимістична, дуже позитивна, але коли в мене запитують, як буде відображатися на бізнесі України наступний локдаун, я завжди кажу песимістичні речі. Чому? Тому що ну, для бізнесу, в нас більша частина бізнесу пов'язана з роздрібною торгівлею. Роздрібна торгівля, вона сама на собі має те, що люди мають приходити і щось купувати. Якщо ми починаємо обмежувати діяльність якихось ринків, якихось торгівельних закладів, будь-чого, ми впливаємо на цей бізнес, ми впливаємо на розважальні заклади, ми впливаємо на ринок послуг, ми впливаємо негативно на певні аспекти, які, на жаль, не отримують від держави додаткової компенсації тих втрат, які в них відбуваються. І для того, щоб відповісти на це запитання, я приведу невеликий приклад. Не треба бути великим економістом, не треба знати нобелівських лауреатів з економіки. Можна лише дивитися, як в країні збільшується або зменшується кількість ломбардів та вільних торгівельних мереж для того, щоб там відбувалася якась торгівля. Тобто, якщо ми кожного дня їдемо по місту і бачимо, що з'являються нові-нові пусті приміщення, в яких можна орендувати відповідну якусь територію, то це каже про те, що економічна ситуація в країні погіршується. Якщо таких переміщень стає менше, тобто все більше і більше бізнесу розвивається, то тоді економічна ситуація стає в країні кращою. Тому може кожен сам в своїй території, в своєму місту подивитись, чи збільшується в нього кількість ломбардів та чи збільшується в нього кількість вільних місць для оренди. Будь ласка, запитання. Що ж, тоді прошу вас підсумувати нашу прес-конференцію. Що б ви сьогодні порадили громадянам України? Ви вже неодноразово про це казали. І все ж таки, те, що хвилює усіх найбільше, як зберігати свої збереження, у якій валюті, чи, можливо, треба взагалі кудись вкладати гроші, щоб вони не тільки зберегти свої кошти, а ще й, можливо, якось їх примножити? Ну, я хочу, поперш за все, людям, які слухають нас, сказати про те, що головна проблема в Україні на сьогодні – це люди, тобто люди, які мають певну освіту, певну кваліфікацію, певний досвід. Якщо у вас є робота, якщо у вас є якісь професійні навички, повірте мені, ви можете знайти собі роботу з більш високою заробітною платою, ніж у вас є на сьогодні, тому що дуже великий дефіцит саме людського потенціалу. І тому я рекомендував би людям, перш за все, по-перше, не хвилюватися з приводу курсу долару, хай держава з цього приводу хвилюється, а тут хвилюватися нема за що поки що. Так само, що стосується інфляції, про що ви запитували, людина не може на це вплинути і хвилюватися в Україні на це немає що. Але збільшувати рівень свого добробуту, рівень свого економічного доходу – це дуже актуально. І тому зараз якраз є така ситуація, коли кожна людина, незалежно від того, яка в нього професія, яка кваліфікація, може отримати більший рівень заробітної плати, ніж є на сьогодні. Тому шукати нові місця для заробітку і збільшувати рівень добробуту своєї родини та себе особисто, тим самим збільшувати рівень добробуту України. Дякую вам за відповідь, дякую за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про курс долара та гривні після травневих свят та про прогнози на найближчий період. Відповідав на всі наші запитання економічний експерт, кандидат економічних наук Кирило Огданський. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!